Ну що, друзі, привіт. Щоб не, як то кажуть, не пропадало місце, вирішив записати невеличке відео. Приїхав я до одного з учасників нашого чату. До речі, посилання десь тут буде знизу. Чат до мого каналу приєднаний і тут. Серега, до речі, ви його знаєте, в нього він там любитель теж Grand Power, так як поціновувач, я б сказав. Поціновувач. Grand Power. І якби в нього 910, до речі, ось він носить з собою 910-й, він у нього, до речі, модифікований, наскільки я пам'ятаю, і цвіркун у Серьоги є. В общем, ми 910-й поки що відкладемо і подивимося просто на цвіркун. Ну, прямий стандартний магазин з губками. А, не стандарт. Чи це Серега, іди ближче. Ні, сюди. Це з металевими губками, це ти окремо купляв, да? Да, вони, до речі, дорогі, оці магазини, їх зараз нема ніде. Угу. Це на 30 прямий. Так, окей. І подивимося сам цвіркунчик. Ну, тут уже трошки обвішаний ліхтарик. Surefire у нас. Це версія як зветься, скажи мені, із цівкою. А, тебе цівка окремо була, чи ти купляв? Ні, це вже нові модифікації, він десь стоїть. Ні, я просто, що ствол такий, якби, розумієш, що... Це транспортувальна гайка, ДТК, ні. Два лежать окремо. Це я розумію, що гайка у того наче спортивного варіанту, чи там і довший ствол, і цівка довша, наскільки я пам'ятаю. Так, да, там цівка довша. Угу. А, ну такі коротенькі мені подобаються. А, коротше, у нього, дивіться, ствольна коробка коротша, то що є версія, у якої ручка ось тут знаходиться, а тут ще такий шмат на один, якби, сюди йде. Коротше, ствольна коробка, і ствол настільки виглядає. А така ствольна коробка довжиною. А це якась така проміжна версія, наскільки я пам'ятаю, у Фларма їх декілька штук було. Довга така спортивна, з подовженою ствольною коробкою, і це, я так розумію, цівки почали ставити. О, кнопочка. О, працює. Коротше, штука зачетна. Я хотів що сказати, що я четвертий рік, як то кажуть, вже всі скупились цвіркунами, а я той, хто довше всіх їх хотів, я до сих пір собі не придбав. Так, а де ти казав ці ДТКшки? Ну, достань, будь ласка. Так. О, то ще скільки всього напхано. Магазин, це фабовський ремінь, я купив. Угу. І зараз ДТК. Це якась одна стандартна, да? І ти наче докупав якусь? Ні, вони два йдуть в комплекті, два ДТК. А, один довгий, все, я зрозумів, да, один довгий, один це, так. Все. І один такий симпатичний. Ну і цей, в принципі, робочий, просто він стає такий довший з цим ДГК, а сенс який, якщо є маленький, прикольний. Ну він шумноватий, мабуть. Чесно кажучи, хлопці їздять у нас періодично на пострілухи. От, хто в Києві живе, туди в бік Житомиру, да? По Житомирській трасі хлопці їздять. Якщо що, то заходьте в чат по посиланню під відео, підписуйтесь і можна буде їздити кататися. Є, звичайно, в Телеграмі група по стрібогам, от, тому що, як то кажуть, стрібоги не тільки є цвіркуна від Фларма, а інші. Ну, не будемо зараз називати, тому що ми зараз про Фларму говоримо. От, і хлопці там займаються прикольними речами. До речі, є в нашому чаті мій гарний знайомий, який допомагав мені снарягою. В нього його стрібог, ну, прикольно зроблений, у нього замінений ловер. От, я сподіваюся, що через якийсь певний час я зможу показати той стрібожик його. От, а так, в принципі. Ага, це був, чи це ти теж докупав, чи гнутий? Ні, був? Я докупляв тільки оцей з металевими, металевими. А це все було в комплекті йшло. Два прямих, один, так, на 10. Один на... Це ж на 10 чи на 5? На 10, по-моєму. 10, 20, 20 і 30, і 30 уже трошки зігнутий. Ну, пофарбувати його в жовтий колір і викинути. Жартую. Пласки, ти ними користуєшся взагалі? Бо ні, такий вигляд, наче, не юзаний зовсім. Це, щоб пружини розтягнути. Ти з того основного стріляєш, я так розумію, так? Да? Чи ти, а, ти ще й небагато і стріляв. Він тебе новий. Стріляв. А, блін, він ще з нього не стріляв зовсім, це в нього новий, тому що до цього у Сереги був один, це він замінив. Показуй, що тут таке цікаве в тебе. Є, ну, зараз,
фабовські ремені до нього взяли. А, ну ремень не треба зараз, то фабовський. Зараз ми його. Що таке? Нічого. Ну, отак він складається, можна взяти рожок, прицепити. Оце в нього такий буде вигляд. Угу. З цієї сторони, ну, ось така ось цяцька прикольна. Фук. Так, зробимо зараз, як там нам. До речі, колін самий звичайний, він відпрацьовує на 100 метрів взагалі шикарно. Так, колін, маєш на увазі китайський чи де ти брав? Це я вибісі брав, десь самий звичайний колін. Ага, бачу, треба трошки нижче. Світиться, світиться. Щось є. Ну і звичайно є у нас, дивіться, маленькі стандартні. Можна цілитися навіть із складеними. Ними, бачите, а можна так взяти, оп, підняти раз, і так, оп, підняти два. І в нас такі прицільні. До речі, цим калімом виставляється точка прямо по механіці, все зручно. Тобто пристріляти механіку, а далі виставив, і в тебе є коліматор. Прикольна штука. Так, ну, а вкладатися взагалі шикарно. Все, точечку видно, сподіваюся. Тут є 11 режимів, можна точку там відрегулювати. Угу. Так. Вискакує. А ну, по затвору зведи. Це ж, ну, вже зараз всі нові версії, да? На затримку постав. Затримочка у нас, дивіться, коли працює затвор, то ручка у нас не бігає. Вона стоїть на місці, вона окремим блоком зроблена. Все, все дуже класно і чудово. Я сподіваюся, що вийде мене з хлопцями з'їздити постріляти якось скоро, тому що з госпіталя я практично вже все. Можливо, скоро повернусь. Так що, аби був час на все це. Побачимо, коротше. Спуск пряменький, прикольний. Так, давайте знімемо. Чик, а ну-ка, спробуємо. Трошки тугенький, ну такий. Але спусковий гачок, спускова паличка, я б сказав, пряма. Мені подобається. Класно. Виглядає так. Бачите, я... А не знаю, сильніше, тут же треба. Да понятно, що повний він буде. Ну і подивимося, як він виглядає. В спорядженому вигляді. Ну, коротше, народ, що. Заходьте в чат, підписуйтесь на канал, всі діла. Хто хоче мене підтримати, теж, ну, таке все. Всім щасливо. Бувайте.